Презентація 5-го альбому співака Ельдара Артиста – не просто зустріч шанувальників його творчості, це тепла зустріч його друзів. Головне, за що люблять пісні Ельдара – це їх душевність. Ділилися враженнями гості творчого вечора. У нього пісні от такі душевні, от хочеться їх слухати. Іноді навіть десь можна і прослізитися. Може, щось в житті таке теж случилось, що от як-то, ну от тягне. Тягне слухати іменно ці пісні. Навчиться м'якать, життя навчила. Мужчин не плакать, і те, хто в неволі, і те, хто на волі. Ну, мне нравится то, что его песни отражают именно жизнь, то, как мы живем, то, что окружает человека, что надо бороться с препятствиями, преодолевать трудности, которые в жизни встречаются. И это Эльдар воспевает в песнях. Ельдар Артист розповідає, професійно займається музикою лише 6 років. Це був щедрий на творчі плоди час. Більше 100 пісень, 5 сольних альбомів і більше 10 кліпів. У своєму новому 5-му альбомі співак об'єднав найкращі пісні. Ну, в 5-му альбомі це лучші пісні, зібрані лучші хіти. На мій взгляд і на взгляд слухателя, звісно, в першу чергу. Вот это такие песни, полюбившиеся народу, как «Любите женщины, мужчин», «Старая мать», «Уголовничку не светит», «Одинокая душа». То есть те песни, которые и звучат на радио, и люди их с удовольствием заказывают, слушают в интернете, скачивают. Время слез пришло в порогу, и решило через дорогу. Вышел я с крестом к порогу, обращаю сердце. Святых икон ты полон золотым, колокольный звон, что терять не вернуть, все как сладкий сон. Семь дорог, семь дорог, семь святых икон ты полон золотым, колокольный звон, что терять не вернуть, все как сладкий сон. Это, конечно, песня о жизни, то есть показать нашу сущность, где-то высмеять политику, где-то, наоборот, показать слабые и сильные стороны человека. Много песен о животных, я их очень люблю, много песен о сиротах, об афганцах, много также концертов я провел благотворительных, это 46 тюрем я проехал с концертами, поэтому люди вот освобождаются и звонят мне, и вот сегодня тоже много людей будет, которые находились в местах лишения свободы. Поэтому это очень, я считаю, важно, чтобы народу не нужно доказывать ничего. Ты выходишь, поешь, люди это чувствуют, энергетику и, самое главное, честность в песнях. То есть вот то, что ты пережил, то и люди, соответственно, с тобой переживают. Пісенна творчість Ельдара Артиста – це пісні не лише душевні, а й чесні. Вони про життя без прикрас, про його труднощі, переживання і перемоги. Може тому ці пісні так люблять люди зі складною долею. Його пісні життєві, душевні, вони затрагують багато ситуацій життя нашого народу. Так то, яке відбувається на сьогоднішній день. І то, що він поє, це, можна сказати, крик душі, слова душі на сьогоднішній день нашого общества. Це дуже теплий, душевний чоловік. Ельдар Артист, взагалі, я дуже восхищаюся цим чоловіком. Потому что столько силы, столько целеустремленности, душевности, любви к музыке, вообще к миру музыки. Я хочу пожелать ему успехов, развития дальнейшего его дела, как и продюсера, так и музыканта. И чтобы в жизни у него была только белая полоса, и он следовал ей. Творче завдання співака для самого себе – щороку новий альбом. Він бачить і відчуває, його пісні потрібні людям, а потрібні тому, що всі вони щирі. Все они от души. Знаете, как говорил Станиславский, верю, вот это касается именно его.